ірландець Алан переміг у конкурсі «Краща робота у світі» та поїхав до Австралії доглядати за маєтком на острові Роднест. А через рік на своїй сторінці в Інстаграм виставив селфі з верблюдом. І відтоді почалася його захоплива подорож у світі тварин. Хлопець став неймовірно популярним і заробляє на життя тим, що селфиться з тваринами і викладає фото у свій аккаунт. В його арсеналі є світлини з кенгуру, поні, козами та морським левом. Але зірка його колекції – австралійське звірятко квокка. Сам себе Алан називає приборковачем тварин, а свою діяльність – продажем пригодницького контенту. Звірі – це вам не люди. З ними можна домовитися.